Як читають книжки Олександра Савченко. Люди читають книжки по-різному. Одні швидко, інші повільно, а деякі так швидко, ніби ковтають сторінки. Швидкість читання значною мірою залежить від того, що і з якою метою ми читаємо. Скажімо, підручники з математики та збірку казок ти, очевидно, читаєш по-різному. Текст задачі, наприклад, треба прочитати не поспішаючи кілька разів, щоб зрозуміти кожне слово, запам'ятати дані, розібратися у змісті запитання. Без цього задачу не розв'яжеш. Казку ж ти читаєш зовсім по-іншому. Захоплено спостерігаючи за перебігом подій, намагаєшся якнайшвидше дізнатися, що трапиться з героями далі, сумуєш і радієш разом з ними. Є і такі книжки, яких взагалі не треба читати від початку до кінця. Це словники, довідники, енциклопедії. Тут читач шукає лише те, що його зараз цікавить. Як пишеться слово, де побудовано те чи те місто, коли народився письменник тощо.